Правоохоронці виявили на Черкащині низку підприємств, які в умовах повномасштабного вторгнення Росії працювали на країну-агресора. Про це повідомила прес-служба Нацполіції області. Встановлено, що українські підприємства протягом 2016-2021 років активно співпрацювали з суб'єктами господарювання на території країни-агресора та здійснювали грошові перекази фірмам, розташованим на території Російської Федерації. Власником цих російських компаній-реципієнтів є громадянин Росії. Йому одноосібно належить підприємство зі статутним фондом 16,5 мільйонів гривень. А також на правах пайової участі ще дві українські фірми зі статутними фондами на суму майже 890 тисяч гривень. Слідчі з'ясували, що російські підприємства виконували замовлення для оборонпрому Російської Федерації з виробництва зброї, її запасних частин та боєприпасів до неї.